Трамп досі дружить з Путіним та навіть телефонував йому в цьому році. Трамп, він такий дуже-дуже хитрий. Нам варто непокоїтись чи ні? Його вже час пройшов. Смертоносний ураган Мілтон знищує все в Флориді США. Ураган Кірк наближається до Європи. Про що хоче нам сказати природа? У любій країні будуть іспити. Чи є в Україні ризик природних катаклізмів в найближчому майбутньому? Я бачу в певній ділянці. Чи на правильному ми шляху? Це зараз буде так постійно і всюди. Чи могли б ви считати плани ворогів щодо Дніпропетровської області? У них уже пропав запал. Поки я буду головою країни, Україна не вступить у НАТО. Це все люди минулого. Чи дійсно існує небесний захисник, який охороняє нашу країну? Це величезна світлова жінка, кристалічна. Не похрестиш? В дитини не буде ангела-охоронця. Все. Це такі вже маніпуляції. Як захистити свою дитину енергетично від вірусів та частих захворювань? У мене діти дуже сильно хворіли, коли я спала. Коли я жила як звичайна людина. Тобто це була якась людина, яка відповідно була в такій пастці? Мій тато. І що ви потім зробили після того усвідомлення? Я 12 років його рятувала. Мій світ. Перший метафізичний. Це надзвичайно відверте відео Аї на каналі «Мій світ». Варто додивитись до кінця. Упевнений, що після перегляду життя багатьох глядачів зміниться на краще. Адже саме така мета у всіх наших проєктів. Ви самі можете все. Повірте, це так. Якщо я зараз вас не переконав, то вас переконає активатор успіху. Це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя. Посилання на приєднання в описі та у першому коментарі. Вітаю вас, мої любі сонечки, на нашому прекрасному та улюбленому каналі «Мій світ». Дуже рада бути з вами. А які ми раді, ви собі навіть не уявляєте. Глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми прочитаємо вашу радість і будемо ще і ще домовлятися про наші зйомки і наступні зустрічі, бо це для нас усіх важливо. І починаємо наш ефір з важливих політичних запитань, а потім, звісно, що дійдемо до ваших запитань. І сьогодні там така родзиночка цікава, будьте до кінця ефіру, бо на сам кінець найцікавіше питання нашої глядачки. Починаю з цитування, як завжди. Трамп досі дружить з Путіним та навіть телефонував йому в цьому році. Вашингтон Пост про це пише. У Білому домі заявили, що не мають підтверджень фактів таємних телефонних розмов між Трампом та Путіним, про які у своїй книзі написав американський журналіст і редактор цього видання Боб Вудворд. Водночас речниця Карін Жан-П'єр додала, що у разі, якщо це правда, це викликає серйозне занепокоєння. І тільки Ая може сказати нам правду, чи дружить Трамп із Путіним, чи ні. Ну, то, що в них є те, що я бачу, що енергетично Трамп, можна сказати, розположений позитивно до нього. От, я не можу сказати, що вони прям друзі-друзі, такого немає. Але він його підтримує, його політику, але він з ним також обережний. Тому що Трамп, він такий дуже-дуже хитрий. То нам варто непокоїтись чи ні? Та хай собі дружаться. Ну, Путіна і так немає. В принципі, скоро не буде ще більше його, скажімо так. А Трамп, його вже час пройшов. Це вже двоє списаних, скажімо так, об'єктів політичних. Друзі, передайте далі, що непокоїтися не варто. Наступна тема така цікава. Смертоносний ураган Мілтон знищує все в Флориді США. Він викликав вже понад 19 торнадо, зруйнував будинки та залишив без світла майже 2 мільйони осіб, пише Reuters. Ураган Кірк наближається до Європи. Німеччині загрожує потужний шторм. Очікується, що ураган насуватиметься і на Францію. Про що хоче нам сказати природа? Про те, що ми не туди рухаємося. Що нам потрібно змінюватись. Пам'ятаєте те, що я недавно, ми, між іншим, недавно з вами розмовляли про Америку, і я, між іншим, дуже багато ефірів розказувала про воду в Америці, якщо ви пам'ятаєте, так, що було. Я бачила, що будуть іспити в Америці, не тільки в Америці, тому що я хочу зараз всім сказати людям, взагалі, в любій країні будуть іспити, не тільки в Америці, тому що люди, живучи егоїстично, деякі навіть, я так розумію, тішаться хтось, хтось не дуже, тобто люди собі розподіляються на певні табори. Я скажу те, що, звичайно, що всіх, кожної людини на землі буде торкатися ця трансформація, де б вона не була. І воно буде ще більше потужуватись, тому що потрібне очищення для всіх нас, щоб ми пробудились, а ми по-доброму не пробуджуємося. Чи є в Україні ризик природних катаклізмів в найближчому майбутньому?
Найближчі 4-5 років, я бачу, в певній ділянці будуть так, якби трошки поштовх і землетруси. Але не такі прям, ну не буде там 8 балів, тобто не буде прям катастрофічно, але трошечки одну частинку землетруси будуть. Такого, щоб прям, ну, прям дуже щось сильного, поки що нічого такого не буде. Ми ще зараз от, ну, дограємо війну, а там трошки буде ще передишка у нас. Корупційні скандали – це не розчарування, а приємний знак. Голова НАБУ Павлущик. За його словами, корупційні скандали означають, що Україна на правильному шляху в боротьбі із корупцією. Чи на правильному ми шляху? Чи настануть такі часи, що з корупцією не потрібно буде боротися, оскільки її не існуватиме? Ну, на це потрібен час, звичайно. І те, що я теж неодноразово розказувала, що зараз завдяки тому, що підвищується вібрація, так само в Україні саме перша країна, яка в більшості своїх людей пробуджується, коли просто коли світло, воно починає все проявляти. Тобто те, що раніше, воно було ще гірше все, повірте. Просто зараз це вже все стало видно. Коли більше світла на енергетичному рівні, просто вчинки дуже стали такі явними. І дуже швидко їх бачать всі. Це зараз буде так постійно і всюди. Корупціонери бояться слави, бояться розголосу, бояться дописів у соцмережах, де їх викривають. Кожен з нас у своєму місті та містечку може викривати тих, хто краде в армії, в держави, у нас з вами і тим самим затягує війну. Заради рідної країни не мовчіть. Повідомляйте про усі факти злочинної діяльності і робіть корупціонерів сумнозвісними. Те, що корупціонери виявляються прекрасно, але глядачі, українці розчаровані тим, що після того, коли тих корупціонерів виявили, ще жодного з них не посадили. Тому українці з нетерпінням чекають результатів діяльності правоохоронних органів. Жити в певних трансформаціях, хворобах, коли твоя сім'я, це набагато гірше, ніж сидіти в тюрмі. Тому всьому свій час, не потрібно переживати за те, що когось не накажуть. Саме головне, за кого зараз треба переживати, єдина людина – це ви, щоб ви змінювались. А все світло, все проявить. Все одно зараз настільки все вібрація покажуть, хто що робить, чим займається. Зараз все буде все більше і більше видно. Тому ви за них не хвилюйтесь, а тільки хвилюйтесь за себе. Збройні сили України почали будувати укріплення та готувати Дніпропетровську область до оборони від можливого наступу Росії. Чи могли б ви зчитати плани ворогів щодо Дніпропетровської області? Ну, там такі прильоти, там то, що планується, то тільки так якась одна оця частиночка. Там далі більш-менш нормально буде. Щоб там прямо захоплювало, ні, такого взагалі варіанту немає. Можливо, вони щось там видумують такого, але таке не буде. Я пригадую наші попередні ефіри, і ви сканували тоді, казали, що вже немає такої сили і потужності, яка би могла би їм дозволити захоплювати великі міста. У них уже пропав запал. Енергія пропадає, запал. Вони все, що хочуть, просто зараз, ну, на даний етап я бачу, вони хочуть забрати те, що вже забрали, і якось так під шумок це все трошечки припинити. У них будуть плани, зараз у них такі плани потім продовжити, але це не станеться, тому що вже потім не буде кому продовжувати, тому що Росія в цьому складі агресивної, і те, що вона там робила проти нас, вже не буде. Поки я буду головою країни, Україна не вступить у НАТО, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Крім того, він вкотре повторив наратив про те, що членство України в НАТО могло б стати основою для Третьої світової війни. Як довго Роберт Фіцо ще буде вставляти Україні палки в колеса? Ви ж знаєте, я бачила, що я вам розказувала неодноразово, що 25-й рік Європа. На рівні Європи почнуться дуже сильні трансформації. Ну і ми будемо спостерігати, хто що буде потім говорити. Це все люди минулого, це всі політики, це всі старі люди, старою свідомістю. Це люди, які дуже скоро щезнуть. Просто навіть їх ніхто не згадає. Немає великої сили, серйозно говорю. Тобто там не відчувається, що він якийсь прям сильний, такий впливовий, знаєте, як є.
Що дійсно впливові там люди, і дуже їх слухаються, він не з тої категорії. Пропоную зараз поговорити про тих, хто стоїть за Україною. Чи дійсно існує небесний захисник, який охороняє нашу країну? Згідно з давніми віруваннями, у кожної країни є свій ангел-охоронець, який допомагає їй процвітати, захищає від усіляких небезпек. Обговорити цю тему мені запропонувала наша глядачка пані Дана, і зараз я прочитаю її коментар. Добрий день. Зробіть, будь ласка, відео про Янгола України. Який в Україні Янгол-охоронець? Якими силами він володіє? Як Янгол України своєю присутністю впливає на характер українців? Як він захищає Україну на зараз? Які в нього обов'язки у світі та за що він відповідає? Чи достатньо отримує енергії для боротьби в ефірному світі за Україну від українців? Як українці можуть йому допомогти? Що народу України треба зробити, щоб він отримав більше енергії? Чи є місце в Україні, де є скупчення? Проявлення його сили. Де це місце? Захід, північ, південь або схід? Величезне дякую. Ось так багато запитань від пані Дани. Дуже дякую. Ще таке запитання дуже людське, тому що насправді янголи і всі наші архангели – це наші вищі тіла, це не чиїсь чужі тіла. І так само я, можливо, відкрию для вас, для когось новину, що янголи-охоронці України – це ми з вами, мої любі українці, які вже пробуджуються в світлі. Це ті, які розширились свідомістю, прийняли своє вище тіло. Янгольське тіло – це є вище я. Кармічне тіло. Тобто кармічне воно спочатку, потім воно, коли ми трансформуємо карму, воно стає янгольським. Коли ми живемо просто як людина, ми дуже далеко від свого навіть янгольського тіла, вже не говорячи про Бога, всесвітні тіла і так далі. І тому нам здається, що це все окремо. І ми молимося так, як людина, там через голову, здається, що це окремо, тому що ми в тому стані, що окремо. Ми в ілюзії, а янгол далеко. Але зараз ми переходимо, ми ж в четвертому вимірі зараз, так? Людство вже війшло в четвертий вимір трансформації. Тобто вогняні трансформації, де оця грань між світами зараз витирається. І ми розширяємося до своїх янгольських тіл. І вони починають нас завантажувати, зруйнуватись, наші ілюзії. Тобто ми починаємо ставати цими янголами для себе і так само для свого роду. І для свого народу, тому що в нас є певний кармічний код, в якому записані кармічні програми нашого роду і народу. Тому, мої любі сонечки, ви всі, хто пробуджується і має код українця, хто живе на цій землі, хто прив'язаний до неї, хто зв'язаний з нею своєю долею, і пробуджується, ви є їм світлом. То, що ми молимося кожен ранок, так це є ми, янголи-охоронці. Тобто ми створили самі світлове тіло України. Воно зараз світиться. Якщо ви хочете знати, як виглядає світлове тіло України, і воно виглядає тільки на тонкому плані, єдина країна, яка зараз так виглядає. Це величезна світлова жінка, кристалічна, з мечом вона. Вона вже стоїть в силі, і вона вже може собі дати раду. Тобто вже не буде тут війни такої, як було взагалі, тема війн в Україні світлові закінчується. Для багатьох це буде відкриттям, для багатьох це буде, можливо, навіть незрозумілою інформацією, але більшість людей, які практикують з нами, вони зрозуміли, що так, це саме вони є янголами-охоронцями для України, для свого роду, тому що ці всі практики, які щоразу з'являються у нас в ефірах, і люди приєднуються, люди реально працюють з майстрами. Я читаю коментарі, так, о 9-й я з Аєю, далі я з вищим я України працюю, далі я ще якісь практики роблю. Тобто є люди, які реально працюють як на роботі і роблять все, що можна зробити для того, щоб Україна була сильною, непереможною. А купол світ. Так. Це ж постійно купол світла. Його зараз вже ми поміняли, прокачали більш кристалічну енергію. Прийшло. Тобто ми вже настільки прокачались, що приходить, що нам треба його. І все. І люди пишуть, там відлетіло, там ракета впала, нічого не сталося. Чому воно так стається? Тому що все від нас залежить.
Ми всі стаємо янголами для себе, для свого роду і народу, і навіть для людства, коли ми впускаємо світло, коли ми розширяємо свою свідомість. От уявіть собі, знаєте, щоб це було зрозуміло, ви живете на третьому поверсі, так? На четвертому поверсі – це коридор трансформації, на п'ятому поверсі – наше янгельське тіло живе, на шостому поверсі живуть наші вищі тіла, там Всесвіту, всіх богів, богинь і Творця, і сьомий – це Божественний Дух, так? І ми коли, а коли ми вже награлися на нижньому, ми такі, ой, а що ж там таке робиться? І нас тягне наверх, ми починаємо шукати відповіді на запитання, і ми починаємо розширятись, підійматись на четвертий поверх, входити в трансформацію. А потім раз ми входимо на п'ятий поверх, і, Боже мій, я ж янгол, я ж сама починаю усвідомлювати своє янгельське тіло, воно починає вас завантажуватись, ви спочатку з ним спілкуєтесь, потім підіймаєтесь, а потім ви їм стаєте. Так воно це все працює. Часто кажуть так, не похрестиш, в дитини не буде ангела-охоронця, все, не буде кому нею опікуватися. Як це трактувати? Ну, це такі вже маніпуляції. Це не янгола-охоронця, а захист егрегора. Я би так це трактувала. Тобто так, захист егрегора буде. І він був потрібний для, напевному, там низькому рівні свідомості нам всім. Ми зараз все побачили зовсім інакшими очима, коли ви підніметесь на третім виміром, там, на четвертий вийдете рівень, п'ятий, шостий, якщо на сьомий взагалі, понятно, що це буде зовсім інакша картина світу. Ви будете просто дивитися і не розуміти, на що ви вдивились в телевізор, тобто в точку, яка там постійно вас програмує. На що ви дивились фільм, який постійно вас програмує. Наша, ви подивитесь, Боже, ми як люди збирались на стадіонах, слухали там одну якусь пісню якогось мужика, який там десь просто там придумав, непонятно що, і нас програмує, а ми там скакали. Виявляєте, на якому ми низькому рівні свідомості були? Просто. Які інопланетяні? Ви що, ми би... Про що ви говорите? Навіть хомячки не хотіли з нами розмовляти. Так що... Це дуже все... Серйозно. Але це реально крута маніпуляція, тому що вони не кажуть про егрегор, вони кажуть, так, справді, от в тебе буде янгол-охоронець тільки після того, коли ти похрестиш свою дитину. І насправді, ну, люди можуть вибирати будь-яку релігію, але ж в дорослому віці, коли ти виріс, ти вивчив, ти пізнав, поцікавився, які існують релігії, добре, хочеш бути в якійсь релігії, прекрасно, йди, але ти маєш усвідомлено туди йти, а не просто так тебе несвідомого до якоїсь релігії записали. Все перекрили, всі канали. Ну, це саме справжня, оце саме справжня низька магія, магія магічна. Просто, ну, люди поки що, багато людей не розуміються, але це теж все, на все свій час. Дуже сильний егрегор завжди, скажімо, зараз цей дуже егрегор втрачає людей, тому що він ресурс через енергію, він через, ну, через несвідомих людей під'єднується. Тому що зараз інтернет, менше людей почало взагалі ходити, так, там, в церкву, починаючи там уже від ковіда. Тобто сам Всесвіт дуже сильно змінюється і все дуже сильно міняється. Тому ці егрегори, вони будуть, ну, йти, звичайно, тому що вони будуть непотрібні. Час на маленьку золоту паузу. В описі до відео ви знайдете посилання на нашу крамницю «Мій світ». Там золоті прикраси зі змістом та змінними кристалами. Маю одне таке дуже важливе запитання від пані Олени. Вона пише, наскільки важливо родичам бути присутнім на похованні, враховуючи, що багато українців зараз за кордоном і не всі мають можливість приїхати вчасно? Ну, це знову ж таки залежить від рівня свідомості людини. Якщо дуже сильні якісь там прив'язки, і людина має програму, і вона там не може не приїхати, ну, тобто вона дуже хоче приїхати, або вона себе потім буде... картати, для, якщо душа йде, скажімо, дуже така, ну, більш людського звичайного характеру, душа хоче, якби, на своєму похороні ефірно, астрально, вона хоче бачити людей, що її люблять, про неї говорять, в певний момент її заспокоює, тому що вона переходить, вона ще, хтось взагалі не розуміє, що він помер. Тобто є дуже різні випадки, тому тут так однозначно не скажеш. До когось потрібно їхати, до когось, може, і не треба, тому що ви можете спілкуватись душею просто, ну, постійно, тобто свічечку запалити, але знову ж таки турбувати душу не можна постійно, часто. Я також вже в ваших програмах розказувала, тому що ви постійно дергаєте, там людина переходить, а ви її дергаєте.
От, а молитися там і посилати світло людині, бачити, як вона летить в цьому світлі з вашого серця, це буде прекрасно. Запалити свічечку, це взагалі буде саме найкраще, ніж там навіть ті ж самі процедури, тому що все одно зараз ще ховають все по-старому людей. Там самі запечатування гробами і так далі. Тому всіма далі магічними процедурами. У нас було кілька ефірів на цю тему, але питання залишається відкритим, оскільки дуже багато людей є реально в християнській традиції, і як не крути, вони кличуть священника на цю процесію. Але ти ж не скажеш йому, от ти оце читай, це не читай. Тут не запечатуй, а це можеш говорити. Як тоді бути? Ну, по-перше, ви знаєте, що все одно вам те, що в вашому всесвіті, то вона вам і прийде. Так ви поховаєте людину. Ну, от я знаю, що там зі мною точно вже такого не буде. І в моєму всесвіті воно само по собі стається. Тобто, так само, як, наприклад, там діти мої там старші одружувались, вони просто прийшли і вони попросили, щоб я помолилася і провела те, що мені йде. Тобто, гляньте. От воно мені йшло, як в потоці, я провела таке своє богослужіння, яке йшло, і так їх одружила. Стосовно теми смерті, все-таки, коли людина вже відходить, відділяється від свого фізичного тіла, йде в інші світи, реінкарнує або ж ні, залежно від того, що вона там вибере, яка в неї доля і карма, чи все ж таки має бути хтось біля її тіла, хто допомагає їй пройти? Просто по собі скажу, як у мене це відбувається, тому що я не хочу там. Ну, мене ніхто і не кличе на похорони. Я не хочу, і я цим займаюся завжди на тонкому плані. От, і я от просто душу як провідник перевожу. Це дуже важливий момент, тому що душа, коли переходить, їй там дуже темно. Я просто молюся, стою і перевожу її. Але знову ж таки, хочу сказати, що не всі душі, до чого я веду, не всі душі готові до світла. І дуже багато людей, які просто от навіть питаються, а як правильно поховати людину? Ви ще не готові до цього, тому що ви ще живете, у вас ще стара реальність, в вашій реальності є ще тільки священники, наприклад, так? Тобто, і сама душа 100% може ще хоче, вона не готова до світла, вона не готова до переходу, вона ще в третьому вимірі, а ви їй пропонуєте там, вона від світла буде тікати. Тобто їй ще треба через егрегор, от так, як треба. Комусь треба, щоб там спалили, так? Щоб була кремація. Ну, тобто, воно все само по собі приходить. Те, до чого душа готова людина. Ви просто подивіться, що вам приходить. Тому що те, що добре для мене, може бути недобре для вас, і навпаки. Ще часто говорять, що є пасткою, власне, те, що відбувається традиційне поховання, бо колись реально всіх спалювали, а потім традиційно почали закопувати землю. І кажуть, що душа прив'язана і вона нікуди не може піти, поки все не згниє. Чи правда це? Ну і правда, і неправда, тому що знову ж таки від рівня свідомості душі так само залежить. Те, що вона прив'язується до цього місця певний час, це тільки за того, що туди прив'язуються ми ходимо. Тобто ми ж приходимо, і ми там на тому місці викликаємо цю душу, так? Тобто, і тому вона там постійно туди-туди. Звичайно, що на перших порах, коли душа відходить, вона дуже, ну, в мене мама казала, я не пам'ятаю, скільки років пройшло після її смерті, переходу, вона казала, що вона була в астралі. Якраз на рівні астрала вона казала, я все ніяк не можу тут привикнути, за вами сумую. Тобто ще були прив'язки, так? Тобто ще душа сумує. Тому що вона ще і там на певні, там є певні свята, скажімо так, портали, коли ті душі приходять нам через сни, тобто коли ми можемо так поспілкуватись на тонкому плані більше. Тому так воно от і виглядає. Отже, друзі, ви своїми прив'язками тримаєте душі і змушуєте їх повертатися, сумувати. Я читала тибетську книгу мертвих, і, до речі, там була дуже цікава така підказка і порада. Якщо раптом ви вже переходите, то йдіть на світло, на найяскравіше світло. І там кажуть, у вас може бути така омана, і там інші будуть вас оманювати менш яскравим світлом, що ви тільки туди пішли, бо це вам там очі ріже і вас лякає дуже занадто яскраво. Тільки на це не ведіться. Не йдіть на більш тьмяне світло, тільки на найяскравіше світло. Так, це дуже важливо, тому що я так само бачила, і люди так само, які ще не, між іншим, теж в мене так навіть було, пишуть там учні через моїх помічників, просять за когось помолитись. Я говорю, я не можу помолитись за цю людину. Вона, по-перше, не в курсі, вона не приймає ні Творця, ні мене не знає.
Тому що коли я налаштовуюсь на людину, вона входить в мій портал. Якщо душа не приймає ще Творця, моє світло, мене як провідника, ну, ми, по-перше, порушуємо її божественну волю. Тому що є ж така програма, що все це добре для людини. Ні, якщо вона не хоче пробушувати, для неї не добре світло. Вона буде тікати, її буде агресувати, тому що їй ще треба дограти свою божественну роль. Ще в людину треба дограти, а ви її будете там раніше часу. Або, наприклад, померла людина, вона так само не готова. Тобто ви не думаєте просто, а відчуваєте, а ви зразу думаєте, що всі хочуть світла. Ні. І так само не забувайте про те, що оце от помагати всім людина має сама визначити і попросити. Вам самі можна помолити за цю людину, вона вас знає, приймає. Ви так само можете, ви такі самі, як я. Просто не відкрили ще в собі це світло. Ви тренуєтесь, більше відкриваєте, працюєте як провідник, і тоді відкриється. А як інакше, якщо ви будете всім давати завдання, помолитися, то зроби за мене, то зроби за мене, то ви не будете розвиватись. До речі, ще є така цікава тема, і тут така палка в двох кінцях. Часто кажуть, ну, типу, не лізь в долю людини, це її свідомий вибір, страждати чи мучитися і так далі. Але виникає, наприклад, в багатьох така ситуація, коли людина вже не людина, коли їй на ній чорна магія, і вона не соображає, як нормальна людина, вона поводиться роботизовано, вона не розуміє, що на неї є вплив, що з нею відбувається, і відповідно потрапляє в дуже негативні сценарії свого життя через це. І, наприклад, батьки, які відчувають, вони найближче до цієї людини, хочуть їй допомогти і врятувати. Звісно, що вони звертаються до різних людей, які знаються на цьому всьому, можуть ліквідувати наслідки чорної магії. Але з іншого боку, кажуть, типу, ну, ця ж людина тебе безпосередньо не просила, вона ж доросла, так, якщо це мова про чоловіка. А батьки звернулися. Вони ж ніби не мають права втручатися в вільну волю своєї дитини. Але з іншого боку, дитина доросла, але не розуміє, не усвідомлює, що з нею зараз відбувається. Що ж тут робити? Для мене, і це був мій особистий досвід, коли так дитина себе поводить, або якийсь близький чоловік, там неважливо, часто через алкоголь, через якісь залежності, не зовсім, ви знаєте, що вони там одержими, сутностями і так далі. Це я потім просто побачила, війшла в таке знання, що так душа себе руйнує, щоб ти змінився і пробудився. Тобто душа старається, щоб батьки змінились. Ну, в даному випадку, наприклад, так? І батьки повинні що? Розвиватися, трансформуватися, тобто йти духовним шляхом, шукати Творця, шукати себе, відповіді на запитання, і тоді дитина заспокоїться. Вона сама потім почне так само складатись такі обставини, це от мій власний досвід. Тобто це тільки так працює по-справжньому. Бо якщо забирати просто залежність, там допомагати дитині, просто то воно потім вернеться все. Тому що це не було, не пройшло як трансформація, не пройшло як розвиток. Тому що кожна хвороба, кожна залежність є для чогось. Душа себе завжди руйнує, знаєте, з чого? З великої любові до своїх батьків, до свого чоловіка, до дітей, коли вже вони прям вообще не туди йдуть. Якщо ми говоримо про ваш досвід, тобто це була якась людина, яка відповідно була в такій пастці, і ви хотіли весь час їй допомагати, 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 а потім зрозуміли, ой, не туди я, з собою треба працювати. Так, мій тато. Як ви це усвідомили? І що ви потім зробили після того усвідомлення? Я 12 років його рятувала. Тому що після маминої смерті він почав вживати. І він був в дуже жахливому стані, дуже агресивний, ну просто, ну це не він був, а сутність була, вона прям робила жахливі речі. І 12 років я його спасала, помагала йому. А потім один прекрасний день я просто зібралась і лишила його з його вибором, тому що я вже шукала шлях до Творця, я шукала змін, я від'єдналася, і я дуже активно тоді практикувала, дуже активно. І я просто віддала Творцю, я не працювала з ним, тому що він мене не просив, але я працювала з собою. З собою працювала, я медитувала, тобто вже прям, ну він цього не знав тоді, і він позвонив мені і розказав, що він розмовляв з Богом. При тому, що він військова людина, і навіть очі нас не знає і не знав. Він каже, так, я розмовляв з Богом, я знаю, що я помру,
Я знав, що я, він мені дасть шанс жити, якщо я не буду пити. В той час, коли я займалася собою. Отак воно паралельно працює. Тобто я почала пробуджуватись активно, і в нього пішли зміни зразу ж. І все, а потім він попросив мене допомогу, і я вже на астральному рівні його полікувала. Він ще теж не знав, це було вже потім, бо це ж реабілітація була не один рік. Аж потім я йому розказала, що я йому допомагала. Тому що я повністю в астралі нового ростила. 2 місяці я працювала цілими днями з ним. Друзі, це настільки надихаюча історія, яка розказує усім, що у вас також у всіх все вдасться. І все можливо в цьому житті. Що ж це за сутності такі, які лізуть до людей, не дають їм спокою? Це сутності, до яких ми самі спускаємося. Це наші такі, знаєте, сутності – це темнота, це відсутність світла. І сутності – це якраз ці згустки енергії, в яких немає любові, які без любові. Які, от ми вибруємо низько, енергетично падаємо, так, от мій тато особливо, його дуже сильно, він впав, коли маму втратив, вібраційно впав, він сказав, я не хочу жити, і все. Ну, прекрасно, зразу в низькі вібрації, коли ти падаєш в астралі, в депресії, сутності дуже швиденько до тебе чіпляються, і ти дуже, ну, ти прям самий прекрасний об'єкт для них. Щойно ви почули рекомендації, як не підчепити сутностей. Це, до речі, важливо, так, тому що деколи людина, яка потрапляє в цю яму депресивну, не може звідти вибратися вже самостійно, тому що їм там так смачно, вони її там тримають і поїдають, як же ж вони її випустять з тих своїх обійм? Як випустити? Ну, так само, це падіння, воно дуже потрібне. Тому що не впавши, людина ніколи, душа не підніметься. Для того, щоб зустріти Творця, наше вище тіло, нам треба зустріти всіх своїх демонів. Розумієте? Тому що це все одно дуже чесно. Тому що дуже багато людей, які себе строять, хороших людей. Я взагалі, коли пробудилася, пробуджувала, ну, взагалі побачила, хто я є, як. Я поняла, що я взагалі ніяка не хороша людина. Тобто це всі наші ілюзії. А часто люди говорять, а чого я хворію, я ж такий хороший, я ж таки там добре робив. Тобто людина розумом відмічає якісь свої там добрі справи. А це все ілюзія, це все неправда. Тому що це все ти робив для себе, для своєї вигоди. І був добрим в тому числі. Одягав маску тоді, коли там тобі не хотілося бути добрим, так? Там сидів когось слухав, допомагав, кому не хотілося і так далі. І, ну, тобто це ігри такі свідомості. Ще одне цікаве запитання, яке стосується безпосередньо дітей. Любі дівчатка, дуже вам дякую, пише пані Анна. Такий цікавий ефір. Одне запитання до Аєчки. Як захистити свою дитину енергетично від вірусів та частих захворювань? Дуже дякую за цінну інформацію. Дякую. У мене діти дуже сильно хворіли, коли я спала. Коли я жила як звичайна людина. Коли я не підіймалася, не розширялася, не розвивалася духовно. Вони дуже сильно хворіли, постійно. Тобто у мене там менше йшла в садочок, там тиждень вже далі вдома. Ну, тобто постійно, це просто було регулярно. І коли я почала підніматися, розширятися, а діти, вони самі швидше, це взагалі наші такі аспекти майбутнього, які самі швидше підтримують наші зміни. В них саме швидше, це ті душі, в яких саме швидше відбуваються позитивні зміни. Але також пам'ятайте, що коли ви почнете пробуджуватись, трансформуватися, розширяти свідомість, змінюватись, у них піднімляться спочатку ці всі болячки. Єдине, що треба, ну вони будуть швидко проходити. У дітей дуже швидко це все проходить. Тому що це так, якби ви, але в майбутньому. Те, що ви створили, як творець своїм чоловіком. От, або навпаки, там, жінкою. Тобто, і тому діти дуже швидко це проходять, знаєте, їх доля змінюється. Тому, по-перше, треба знати, що всі хвороби, там, віруси – це відображення ваших програм. І все. Це не їх програми ще, вони ще нічого не заробили. Тобто, вони відображають ваші програми, які ви їм передали при їх зачатті. А ваші батьки будуть трішки пізніше трансформуватись, так що теж не лякайтесь, в них теж підніметься, але це буде більш повільно. А до скількох років дитина, власне, відображає програми батьків?
Ну, вона десь, ну, до 18 так загалом десь, а потім вона вже починає так, якби сама творити свою долю. У мене навіть менша дочка питається: мама, як мені зберегти хорошу карму? Кажу, так далі поступай від серця, слухай своє серце, слухай себе, і все буде добре. Тобто, поки вона була маленька, в неї було все класно, тому що вона нібито під захистом мами. Але вже коли їй виповнюється 18, все, вона сама по собі абсолютно працює 100% її карма. Так, ну вона вже, от, скажімо так, вона вилетіла з гнізда мого вже рік тому. Їй було дуже, вона впала вниз дуже сильно, і в неї було все. Вона зустрілася своєю темнотою, але вона пройшла досить швидко. Тому що я працюю над собою, тобто автоматично вона так само швидко все проходить. І знаєте, друзі, я переконана, що навіть з цього моменту усі ті, хто зараз мене почують, можуть дещо змінити в своєму житті. Ви можете прагнути духовного розвитку і можете розуміти, що для цього потрібні якісь випробування, це також може бути програмою. А давайте закладемо програму, що ви отримуєте цей розвиток і всі свої осяяння через радість, через щастя, а не через страждання. Але знаєте, мої любі сонечки, яка дуже вірна ознака закінчення війни? Дуже швидко вона закінчиться. Чому? Тому що я, ви знаєте, я вже провідник багато років. І спостерігаю завжди, як відбувається пробудження людства, певного народу, які процеси відбуваються. І я побачила, і це я вже побачила, коли був наш перший іспит, пам'ятаєте, з вірусом. І ви пам'ятаєте, скільки людей зразу теж цікавилось темою духовності? Тому що завжди, коли йдуть іспити, люди починають спішити шукати відповіді на запитання. Їм дуже все цікаво в темі духовності стає. І, звичайно, от пройшов вірус, я пам'ятаю, прийшла певна кількість людей, так? Вони пішли в процес пробудження, раз, піднімаються вверх. Тобто, приходить певна кількість пішла вверх, певна кількість прийшла, просто поцікавилась і пішла далі там спати, там, де була. Те саме сталося і з війною. Зверніть увагу зараз на тенденцію переглядів. Пам'ятаєте той прекрасний бум, коли дуже багато людей приходило, навіть які ніколи не цікавились темою духовності, не медитацією, взагалі нічим. Скільки людей, це прям тисячі, прям мільйони переглядів, пам'ятаєте, так? І це прекрасно. Тобто люди, навіть які ніколи не цікавились. Тобто це теж зайшла величезна маса людей, тисячі, мільйони, можливо, навіть. І вибрали ті, хто готові, пішли наверх, пішли розвиватися, так? Шукати вже шлях наверх, а хтось... Там хтось просто спостерігав, але все одно до нього зерно істини капнуло. Ви не думаєте, що воно може не прорости, вночі може прорости. І ті, що там пішли. Звичайно, залишився такий, знаєте, світловий кістяк, тобто більшість людей так і залишилися. І з нами в тому числі, так? І буде слідуючий етап. Етап уже там з усім людством. Але до чого я веду? Що коли йде, отак як в мене було тоді, коли ковід, прилетіло дуже, там багато людей слухало на прямих ефірах, потім раз уже все, стало легше, вже всі вже забули. І тим більше ті, хто думали, що зараз там щось зроблять і вони вже будуть жити прекрасно, це теж, звичайно, вони пішли, такі люди, які не готові. І тут я цю тенденцію побачила. У мене прямо, знаєте, так відкрилося. Я така: о, це ж прекрасний знак, Боже мій, скоро закінчиться війна в Україні. Це чудово. Тому що вже люди виросли, ті, що мали вирости, так? Ті, що не готові, пішли, але отримали якусь, десь Бог, якась частина отримала зерно знань, так? Якась частина взагалі це не потрібно. І прекрасно. І я потім побачила, що далі буде ще третій рівень, тому що, мої любі сонечки, у нас війна закінчиться, дасть Бог, вона вже закінчилась на енергетичному плані, але почнуться трансформації далі по всім країнам. Тобто ви пам'ятаєте, я вам про це розказувала. І тому вже будуть пробуджуватись ще в більшій кількості. Ви будете бачити те саме, яке буде, коли трансформація, якісь події, ми зразу всі, ну у нас так є, ми зразу всі починаємо шукати Бога, Боженька, де ти, що робити? Тільки все, заспокоюється вже всі, все. А заспокоюються люди тоді, коли це закінчується. Тому такий прекрасний знак для нас.
українців. Дякую, Ая. Прошу вас поширити, поставити лайк, написати коментар. І, звісно, що я оберу найцікавіші наступного разу, і я задам ваші запитання до Аї. Дякую усім, хто був разом з нами. Зцілюємо душу і зцілюємо тіло. І з тілом ми працюємо на каналі «Усе чудово», тож рекомендую натиснути зображення, яке з'явилось, та підписатись на канал.